А на дворі літня спека. Прихильники активного відпочинку вирушають у гори або ж у найближчий ліс. Чи то за грибами, чи на шашлики. Звичайно, тут не обходиться без ватри. Держлісгосп та рятувальники просять уважно поводитися із багаттям, аби не нашкодити здоров'ю та природі. У лісових угіддях Коломийщини є спеціально виділені місця, де це можна зробити безпечно. Ми відвідали Княждвірський напрямок і зараз розкажемо, що там є цікавого. Температура повітря сягає від 25 до 32 градусів. Такий період вважається пожежонебезпечним, кажуть фахівці. Відповідно, виникає небезпека виникнення загорянь у лісових угіддях. Люди шукають затінку у лісах, звичайно, розпалюють багаття. Якщо такі місця спеціально обладнані, небезпеки немає, там все передбачено. Якщо стихійний випадок, відпочивальники можуть забути загасити багаття, і вогонь може поширитися лісовим масивом. А далі й небезпека для самих людей, застерігають лісівники. Але тут теж важливо дотримуватися правил. Не панікувати. Це саме основне. Друге, по можливості зразу зателефонувати або в селищну сільську раду, або на 101 пожежна служба, або зателефонувати до нас, до чергового по Держлісгоспу. Це 067-343-0606 телефон. В цей момент ви скажіть, де ви знаходитесь, що ви бачите, які признаки, ну, якісь координати, щоб ми могли зрозуміти, де ви є, де ця пожежа. Якщо ви хочете тушити пожежу самі, маєте можливість, то пожежу можна тушити гілками, зламаними гілками листяних порід, затоптувати або закидати землею. Територія Коломийського держлісгоспу займає 4 адміністративних райони – Снятинський, Коломийський, Тлумацький і Городенківський. Територія складає 28 тисяч гектарів. Є ліси змішані і чисті хвойні. У лісових масивах можна відпочивати законно та безпечно. Для цього є спеціальні рекреаційні зони. В нашому лісгоспі є 7 спеціальних місць відпочинку. Було 6, цього року зробили ще одно – це лісовичок біля Шепарівського лісництва. Це є місця обладнані мангалами, місцями для розпалювання ватри, лавочки, бесідки, ну всі удобства. Найбільшою популярністю користується все ж таки Княждвірський напрямок. Тут розташований унікальний тисовий заповідник. Площа 208 гектарів, з яких 70 займають тисові дерева. Всього в заказнику знаходиться 23 тисячі екземплярів тису. Є тут два унікальні дерева бука. Вік одного 180 років з діаметром 1,70 м, іншому велетню 140 років. Все це можна оглянути та спокійно погуляти крутими лісовими схилами. Для цього облаштували два маршрути. Один довший, другий коротший. Один з них сходить просто до річки Прут. І дуже гарні краєвиди, оформлено досить гарно. Приємно пройтися з дітьми, з батьками, показати комусь наш край. Можна побачити різні види тварин і птахів, ознайомитися з їхніми особливостями та походженнями. Для цього на території діє музей місцевої фауни. І найважливіше – багато облаштованих місць для шашликів та відпочинку. Недільного дня грибників та відпочивальників багато від самого ранку. Зустрічаємо Михайла, він місцевий. Каже, його захоплення – гриби, а те, що ліси вже облаштовані – добре. То це робиться все для людей, бо люди мали де приїхати, де посидіти, відпочити, не будуть сидіти на землі, щоб ну, дійсності було, що щось для людей, а такого то. Михайло отримує пам'ятку з правилами, з ним спілкуються пожежники. Хочу дати листівочку, щоб ви дотримувалися правил пожежної безпеки в лісових масивах і ознайомтесь, почитайте собі. Далі зустрічаємо цілу родину. Молоді люди, хоча й місцеві, але в захваті від нашої природи. Закликають усіх виїжджати на такий відпочинок. Всі знають, що в тисовому заповіднику взагалі ліс дуже унікальний і дуже древній. Тому дуже добре, що у нас такі є в нашому біля нашої Коломиї. І всіх запрошую приїжджати відпочивати. Тут дуже гарно, дуже спокійно. З дітьми діти відпочивають, набираються здоров'я. Ну, все класно. Дорога би трошки краще була. Ну, але це таке, це біда взагалі не тільки нашої місцевості, це біда нашої країни, але нічого. Та ще поради хочу мамам всім і
та там, перестаньте сидіти за ноутбуками в цих ютубах і дивитися Маша і Медведі. Наскільки такої природи, скільки таких от суботи, неділі, я розумію, що хтось там працює, але хоча б на вихідні, хоча б на якісь свята. Приїжджайте, це для дітей, це просто супер. Малий іде, він в захопленні, він тішиться, що природа. І дійсно, ну, а ці телевізори, ці інтернети, вони зір садять і для здоров'я. Так що користуйтеся моментом, що у нас така природа. Але застереження отримують і вони. Зараз почався пожежонебезпечний період. Просьба, якщо палете вогнище, то розпалювати їх в спеціальних місцях і дотримуватись правил пожежної безпеки. Загалом особливих нарікань на відпочивальників лісівники не мають. На щастя, надзвичайних випадків не фіксували. Одне просять – дотримуватися порядку та не залишати сміття. Для цього вони поставили великі баки. Посади прибиральників лісгосп немає, тому впорядковують територію власними силами. Галина Досин, Андрій Гарашчук, події НТК.